Сьогодні ми отримали виборчі бюлетені, 4 пачки по 500 штук. У нас вийшло 2007 штук на виборчу дільницю. Виборців у нас 1995 є. Вага однієї пачки приблизно 6 кілограм. У музичному класі, котрий надали під виборчу дільницю номер 459 у Хмельницькому, 200-кілограмове фортепіано вирішили не виносити. Дільничну виборчу комісію номер 459 розмістили в дитячій школі мистецтв «Радуга». Надали нам 7-й клас фортепіано. За словами голови дільничної виборчої комісії номер 459 Сніжани Слободян, урни для бюлетнів дісталися у спадок з минулих виборів. Однак увесь технічний інвентар придатний до застосування. Ось ці от урни, які нам дісталися з минулих виборів, урна звичайна і урна для голосування тих, хто не може, не спроможен прийти на дільницю. Це також нам досталося з минулих виборів, але воно взагалі не буде впливати на роботу, тобто все в досить належному стані для того, щоб відбулись вибори. У нас для бюлетенів є 4 великі урни, 3 скриньки для тих осіб, які будуть голосувати на дому, є 4 кабінки для голосування, 7 столів для членів комісії і 20 стільців. Сніжана Слободян вперше бере участь на посаді голови комісії. Насправді беру взагалі вперше участь у виборах, крім голосування, тому що мені було цікаво, як насправді взагалі проходить виборчий процес, яка йде організація, як воно організовується. Як повідомила Сніжана Слободян, голова комісії, заступник і секретар – усі представники від різних партій. Я є головою дільничної виборчої комісії з партії «Основа», заступник за команда Зеленського і секретар Ляшко, радикальна партія. Кожен член комісії від іншої партії, від іншого кандидата, для того, щоб, скажімо так, вибори проходили більш демократично і більш відкрито для людей. Як розповіла голова комісії територіального виборчого округу номер 187 Аліна Бразденюк, станом на 18.30 на 82 дільниці розвезли усі 145230 бюлетнів, виділених на округ. Михайло Жила, Вікторія Лифар. Новини Поділля Центр.